Жителі Баден-Бадена тепер мають змогу побачити славнозвісну картину Бенксі «Дівчинка з кулькою». Торік геніальний вуличний художник знищив її на аукціоні Сосбі. Тоді одну з копій виставили на торги, і в момент, коли ведучий оголосив, що лот продають за 1 000 000 фунтів, у залі залунала сирена. Принт почав самознищуватися, бо запрацював вбудований в рамку подрібнювач паперу. Однак частина картини залишилась, витвір мистецтва переназвали, і «Дівчинка з кулькою» перетворилась на любов у смітнику. Тепер кожен охочий може побачити картину у музеї сучасного мистецтва Фрідера Бурди. Керівництво музею стверджує, що зробило усе можливе, аби лондонський перформанс не повторився. Бенксі провокативний, освічений і дуже розумний. У нього специфічне почуття гумору. Ми не хотіли, щоб картину порізали знову, тому з дозволу Сосбі і володарки картини зняли рамку і дістали звідти електронний прилад. Побачити картину можна безплатно. Організатори підкреслили, що Бенксі, як вуличний художник, навряд би підтримав ідею брати гроші за те, щоб просто подивитися на його роботу.